Замість нормального житла – мурашник. Без подвір'я, дитячого майданчика і обіцяного забудовником паркінгу, кажуть власники житла на Дворецькій 36/38. Вони влаштували акцію протесту і перекрили рух на вулиці. Виступають проти забудовника, який попри заборону міськради продовжує зводити будинок, у якому замість запланованих 50 буде удвічі більше – 108 квартир. Не добудувавши другий будинок, не ввівши експлуатацію, починають різко будувати третій будинок, третю чергу. Наслідок цього зменшується внутрішньобудинкова територія. Люди кажуть, стоятимуть доти, доки їх не почують. Хоча в оптимістичне вирішення справи вірять не всі. Я знаю, що наша влада навіть нічого не поможе. Попри накладення мораторію міськрадою, забудовник і далі продовжує будівельні роботи. За словами власників квартир, вчора будівництво тривало до 8-ї вечора. Проте у день проведення акції протесту його згорнули. Про це нагадує лише частина збудованої стіни, крани і будматеріали у подвір'ї. Наталія Заяць купила квартиру на Дворецькій ще у 2008 році. Проте за 8 років не жила в ній і дня. Її житло ще не добудоване. Жінка розповідає, забудовники не здали в експлуатацію другу чергу. Проте в посиленому режимі вже будують третю. При цьому захопили частину території, на облаштування якої мешканці витратили 200 тисяч гривень. Площа самого двора, вона не розрахована, вона не резінова. Забудовник вирішив, що йому невигідно. І швидко щось там переробив на 108 однокімнатних квартир. Вдумайтесь, скільки це народу, наскільки це в однокімнатних вже будуть жити не одна людина, це буде сім'я. Може, там будуть на здачі вони здаватися, не знаю. Факт того, що будинок, цей будинок строїться таким чином, що захоплюється частина нашого подвір'я. Ми його облаштували за свій рахунок, за свій. Володимир жартує, живе у будинку 7-й рік, але ніяк не може в нього вселитися. Було б дуже смішно, якби не так сумно, адже його житло також недобудоване. Каже, за паперами будинок в експлуатацію здано, але реально комунікації відсутні. Не підключено ні тепло, ні водопостачання. Крім того, протікає дах, який до того ж не утеплений. Ліфт починається між першим і другим поверхом. Такий проект будинку. Пандусів для інвалідів немає. І наша влада дозволяє цим людям будувати далі. Якщо людина інвалід, вона реально, я не знаю, як вона буде заходити там на другий, на третій поверх. Голова ОСББ Володимир Мукомолець каже, забудовник іти на компроміс відмовляється. Забудовник нас послухав і розвернувся, пішов. Аби порозумітися з людьми, забудовник на акцію протесту не прибув. Проте поблизу походжав ось цей молодик, який усіх і все фотографував. Не на камеру зауваживши, фіксує незаконні дії людей, які перекрили дорогу. Мовляв, свій протест вони мали б виявляти на тротуарі. Лише через годину з'явився Віталій Павлюк, виконавець робіт на об'єкті. Начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігор Мічуда каже, єдино правильний вихід – подати на забудовника в суд. Наголошує, він може діяти лише в межах закону і згідно зі своїми повноваженнями. Управління свого часу вже перевірило будівництво і оштрафувало забудовника на 70 тисяч гривень. Інспекція ДАБІ перевірила це будівництво, оштрафувала на 70 тисяч по відношенню на будівництво 55-квартирного будинку. І зараз я можу тільки за зверненням мешканців зайти туди і перевірити будівництво 108-квартирного будинку. Ігор Мічуда зазначає, якби свого часу люди дослухалися до його порад, питання вже давно було б вирішено. На жаль, люди не слухають Мічуди, який розбирається у будівництві в усьому і доводить все до кінця. Люди за популістськими гаслами деяких кандидатів у мери, і не одного, бігають, махають руками без толку, як на мене. Хай мене люди пробачать, я нічого проти людей не маю, я завжди на стороні людей. Але я ще 2 місяці назад казав, коли це виникло, що йдіть, звертайтесь в суд. І тільки суд іменем України може зобов'язати скасувати містобудівні умови. Відповідно, тоді я відразу скасую декларацію. Анна Хіночек, Валерій Гарматюк, Олексій Самойлов. У ритмі подій.